Политики сегодня работали и на площадке национального форума «Трансформация Украины». Участниками были также дипломаты и представители духовенства. Главная тема – какой будет Украина после тройки выборов, которые начнутся в следующем году – президентских, парламентских и местных. Якщо ми справимося з ситуацією, ми зможемо дійсно змінити виборче законодавство. І на основі вибудованої структури антикорупційної, з завершальним словом по антикорупційному суду, зайдемо у вибори 2019 року, даючи можливість новим людям через соціальні ліфти прийти до влади, ми дійсно маємо можливість із 2020 року зробити так, щоб Україна успішно розвивалася.